Київ, Вінниця, Рівне, Львів, Хмельницький, Волинь, Запоріжжя. Музейний форум у Меджибіській фортеці об'єднав спеціалістів з різних міст та областей. Ми намагаємося розкрити саме 20-те століття, століття, яке як і величне, але разом з тим і трагічне. Ці міфи і таємниці, які ретельно приховувалися радянською владою, намагаємося сьогодні розкривати і доносити до широкого загалу. На конкурс міні-експозиції привезли маленьку частиночку нашої етнографічної збірки. Це родинні обереги, куди входять сорочки домоткані, рушники, яким понад 100 років, і також зразочки вишитих поляків, вишивка, який теж вже 100 і більше навіть років. Наші книги, 80% книг видані в Україні вперше. Вперше ми видали і Уласа Самчука драму «Шумлять жорна». Такі форуми потрібно проводити. Нові задумки можуть з'явитися в кожній голові, побувавши на експозиції, відвідавши експозиції інших музеїв. Це перший музейний форум на теренах Західної України, розповідає директор історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. Каже, ця ідея з'явилась ще 2 роки тому на обласному форумі. Тоді й вирішили розширити коло учасників та запросити до Меджибіжа колег з інших регіонів. Це вперше взагалі на Західній Україні відбувається ось таке велике зібрання музеїв, де кожний музей може представити себе. Показати свою візитівку, свою друковану продукцію, чим вони займаються. Участь у музейному форумі взяли колективи 20 музеїв, тож завдання перед журі постало неабияке – обрати найкращих із найдостойніших. Будемо думати над друкованою продукцією і над кожною експозицією. Будемо враховувати різні думки і будемо по-чесному обирати. Це найголовніше. Усі конкурсанти намагались представити свої музеї якнайцікавіше. Креативною презентацією потішив Хмельницький художній музей з допомогою розмальовок та пастельних олівців, повернувши учасників форуму в дитинство. Зрештою, журі визначило переможців. За результатами конкурсу перше місце в номінації «Найкращих наукових рекламних видань» виборов Запорізький музей, диплом «За найкращий фільм поїхав у Рівне». У конкурсі мультимедійних програм перемогу здобув Кам'янець-Подільський історичний музей, а першим місцем за експозицію «Я твій щит» відзначили Львівський музей історії релігії. На цій фотографії реальний об'єкт – флісова шапка бійця ЗСУ, який перебував у відпустці вдома і випадково її забув. Кітель німецької форми, але який використовується бійцями, знову ж таки, української армії. Бронежилет мав свою історію, який побував в боях під час Революції Гідності. Модель – це наш колега Тарас Рак. Він працює фондовим працівником і він, знову ж таки, в своїй роботі захищає музейні предмети, яким вже понад 100, 200 і 300 років. Апостол, який був прострелений рівно 100 років тому, під час Першої світової війни кулею. Надія Куриляк, Віктор Кривий з Меджибужа для інформаційного випуску.